Доброго вечора глядачам М-студіо. На календарі середа, 18 жовтня. Інформаційний випуск новин до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Мої колеги вже готові розповісти вам про наступні події. Інвестиційний проект. Чи почнуть будувати футбольну академію на Мукачівщині? Зібрання зоозахисників. Люди вийшли на підтримку братів наших менших. Поводження із твердими побутовими відходами. Закарпатці переймали досвід в Угорщині. Пинтюва оселя. На Хустщині відкрили хату-музей. Встановлення знаку. Борці за незалежність та свободу України. Сесія Хустської районної ради. Прийняті рішення. В зоні АТО знову неспокійно. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 44 рази порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій загинули двоє українських воїнів. Ще четверо отримали поранення різного ступеня важкості. У штабі АТО повідомили, що українські захисники активно відповідали ворогу, використовуючи весь спектр піхотного озброєння. На Закарпатті померла новонароджена дитина. У вбивстві немовляти підозрюють матір. 17 жовтня поліцейські отримали повідомлення медиків про те, що до Тячівської районної лікарні доставлено породіллю з кровотечею. Як з'ясували поліцейські, у жінки передчасно почалися пологи. І вона самостійно вдома народила дитину. Немовля померло одразу після народження, зазначають у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Оскільки на тілі немовляти знайдено певні ознаки тілесних ушкоджень, слідчі з'ясовують, чи причиною смерті дитини стали тяжкі пологи чи інші обставини. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 117 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Пенсійна реформа передбачає, що кількість співробітників компанії старше 45 років має становити не менше 4% від загальної чисельності працівників. Про це на засіданні уряду 18 жовтня заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Люди іноді говорять про те, що мені більше 45 років і я не можу знайти собі роботу. Так от ми ввели квотування, що люди більше 45 років наразі можуть уже претендувати на робочі місця в українських компаніях. Це буде не менше 4% від загального складу працівників, сказав Гройсман. Відбулося перше пленарне засідання 9-ї сесії Хустської районної ради 7-го скликання, на якому депутати розглянули ряд важливих для району питань, попередньо розглянутих на комісіях. Більше про хід сесії та прийняті рішення Вікторія Василинець. Чергове засідання сесії Хустської районної ради розпочали з коригування порядку денного. Поза як кілька питань потребували доопрацювання, їх перенесли на наступну сесію. Порядок денний вже із змінами депутати затвердили і приступили до розгляду винесених питань. Однак передували цьому депутатські запити та звернення. Серед них і звернення районного депутата Олександра Липчия щодо скасування наказу про штатні скорочення. Це було депутатське звернення до голови Хустської районної державної адміністрації, як до вищої інстанції, щодо відміни дії наказу по відділу освіти, який був введений 29 вересня цього року, щодо скорочення штатних одиниць у навчально-виховних закладах району. Я надав таке звернення з тим, що вважаю такий наказ незаконним, через те, що 28 вересня, за день до видачі цього наказу, війшов в дію закон про освіту, який вніс зміни, в тому числі до закону про загальну середню освіту, зокрема стаття 45. Новим законом про освіту, що в дії, чітко визначено, штатний розпис та штатні одиниці формуються і погоджуються керівниками навчальних закладів. Відтак, районний відділ освіти як засновник або як представник органів влади сьогодні не має жодного відношення до штату у навчальних закладах чи змін у ньому. Наскільки я знаю, наскільки воно обговорювалося ось у присутності представників районної ради, що не стояло питання про скорочення, а стояло питання про оптимізацію. Тримати трьох гардеробників поряд з тим, коли не вистачає тих робітниць, поряд з тим, коли не вистачає опалювачів, ну це теж неправильно, погодьтесь. Під час сесії обранці внесли зміни до низки районних програм, серед яких і програма недопущення виникнення та розповсюдження африканської чуми. Палах навколо Хустського району є, хотілося б, щоб оця частина не дійшла до нечисто до Хустського району. Щодо дорожньої програми, то депутатський корпус також вирішив внести зміни, які б працювали на результат. У зв'язку із розробленням кошторисів по ремонту місцевих доріг, а в нас є майже 12 таких кошторисів на виході, будемо надіятися, що у 2018 році оця робота піде більш налагоджено. Про стан електропостачання в районі інформував начальник Хустського РЕМу. Низька напруга електроенергії турбує місцевих не на жарт, і до того ж не один рік.
Я подивив до питання, подивив питання, але ми не маємо поставити це питання, чи нам приходить до вас кара, піднімаємо, називаємо питання. Всі електроприлади буквально виходять з строя. На сьогоднішній день майже всі 98 тисяч мешканців Хуського району мають проблеми з освітленням, мають проблеми з напругою, яка є в електричних мережах. На наступне сесійне засідання планують запросити і представників обленерго, аби наболілі питання таки вирішити. Стосовно внесення змін до районного бюджету, то стосувалися вони насамперед заборгованості по виплатах зарплат техпрацівникам у навчальних закладах. Були вишукані 500 тисяч для ліквідації заборгованості по оплаті технічним працівникам загальноосвітніх шкіл. Ну, на превеликий жаль, не було більше, тому що ми підчистили майже всі можливі і неможливі статті витрат, які давали нам право перевести кошти на виплату заробітної плати із відділу освіти, із відділу районної державної адміністрації. Погасити заборгованість частково наразі вийде, однак проблема і надалі залишиться актуальною. У зв'язку з цим по фінансову підтримку район звернувся до усіх державних інституцій, а також депутатський корпус підтримав слушну пропозицію свого колеги. Депутати підтримали мою пропозицію щодо звернення до керівництва ПАТ «Закарпатгаз» та керівництва РЕМ в Закарпатській області, зокрема в Хуському районі, щодо лояльного ставлення до можливої заборгованості за оплату за надані послуги електрику та газ працівникам освітянської сфери. Дискусійним стало питання одного з місцевих фермерів, який кілька років поспіль приходить до районної влади з однією і тою ж проблемою щодо земельних паїв. На сесійних засіданнях він присутній теж часто. 10 років чи 15 років не розпайована наша земля для моєї ферми. А чому в селищі вийшли 2400 паївків, отримало 15 років назад паї на сертифікати, а 400 чоловік іменно коло моєї ферми 40 гектарів, близько 40 гектарів, до сьогодні не отримало. І ви відмовляєтеся підписати розпорядження. Воно не подається по одній простій причині. Нема проєкту організації ДТЕНО. Якщо вони згідні зі мною у моїх діях і вважають їх незаконними, то за два роки ви вже могли як відносно мене, так і тут. Так відносно будь-якого голови адміністрації подати до суду позов про визнання дій незаконними і зобов'язання вчинити певні дії. Насамкінець обранці розглянули звернення Велятинської сільської ради щодо необхідності влаштування дитсадка в будівлі колишньої аптеки. Підтримали його і відповідно направили відповідне клопотання до Закарпатської обласної ради. Будівництво футбольної академії на Мукачевщині за кошти угорського уряду наразі під питанням. Інвестори побачили можливість зведення спортивного комплексу на території площею 12 гектарів на околиці села Нижній Коропець. Потім озвучили пропозицію, яку обговорили попередньо на громадських слуханнях, і за підтримки місцевих жителів представники сільської ради дали згоду. Та чи буде заклад існувати, дізнавалась Ірина Ковальчук. На околиці села Нижній Коропець, що на Мукачівщині, ось на цій території площі 12 гектарів від сільського стадіону аж до лісу, може бути побудована футбольна академія. Ідея зведення спортивного комплексу на Закарпатті належить країні-сусідці Угорщині. Два місяці тому поступила пропозиція від угорської сторони про будівництво на території Нижньокоропецької сільської ради футбольної академії. Це футбольна академія. Фінансування буде повністю з боку угорської сторони. Попередньо пройшли обговорення, громадські слухання, де мешканці села схвально відгукнулися на пропозицію. 5 футбольних полів, басейни, готелі, гуртожиток і ціла школа для підлітків наших Закарпаття. Перший етап – розробка генерального плану села – вже позаду. На його дофінансування виділили 99,5 тисяч гривень на останній сесії Мукачівської райради 12 жовтня цього року. Слідуючий етап – це потрібно відкоригувати цей генеральний план для будівництва цієї спортивного футбольного клубу цього. Значить, 12 гектарів ми передбачимо в цьому генеральному плані. 19 жовтня заплановані громадські слухання у селі Нижній Коропець. Оголошення розмістили у засобах масової інформації. Підтримка місцевих жителів, голови і депутатів сільради та районної влади є. Далі справа за малим – фінансуванням інвестора з угорської сторони.
Як поводитись із твердими побутовими відходами, делегація Хущини переймала досвід в Угорщині. Керівництво району разом із сільськими головами приїхали на один із потужних сміттєпереробних заводів, де на практиці побачили, як угорці пораються із сміттям, а головне – без шкоди навколишньому середовищу. Бачив все це на власні очі і мій колега Андрій Білканич. Важко повірити, але ще 7 років тому цієї гори посеред рівнинних територій Угорщини не було. Вона рукотворна, виросла зі сміття. Гора заввишки близько 30 метрів знаходиться на території сміттєпереробного заводу. Сюди звозять тверді побутові відходи із довколишніх населених пунктів. Як розповідає керівник підприємства, сміття проходить не одну стадію контролю, перш ніж потрапити на утилізацію. З першого моменту, як тільки вантажівка із твердими побутовими відходами в'їжджає на територію заводу, вона ставиться на спеціальні ваги, де проводиться її чіткий облік, реєстрація, вага. Після того визначається, куди саме, згідно складу побутових відходів, вона потрапляє, чи на переробку, чи ж на захоронення. Підприємство забезпечене всіма можливими технічними засобами. Сміття тут проходить сортування, після чого йде на переробку з подальшою його експлуатацією. Все інше потрапляє на спеціальний сміттєвий полігон з декількома рівнями захисту від можливого забруднення ґрунтових вод та виходу за межі полігону. Це свого роду автономний об'єкт, який проходить замкнуту циркуляцію. Потужні насоси викачують забруднену воду у спеціальний резервуар. З нього проходить орошення полігону і так по колу. Ризики потрапляння води або ж безпосередньо сміття за межі полігону мінімальні. Та відразу будуть зафіксовані спеціальними датчиками, які знаходяться глибоко під землею. В нас є механічно-біологічна система, система захоронення, а також вторинна сировина, в даному випадку біогаз, який в подальшому перетворюється в електричну енергію. Загалом підприємство наразі займає територію в 5 гектарів. В майбутньому воно буде розширене до 10. А поряд також знаходиться інше підприємство по переробці та захороненню твердих побутових відходів. І це все близько в 2 кілометрах від найближчого населеного пункту. Таким технологічно-передовим поводженням зі сміттям активно зацікавилось керівництво Хуського району. Разом із головами сільських рад вони на власні очі побачили роботу сміттєпереробного заводу. Приїхало 7 сільських голів для того, щоб могли спілкуватися зі своїми колегами, передати те, що вони тут побачили, що вони тут почули, з чого починати. Чесно, я був головою районної ради, був головою обласної державної адміністрації. Тема сміття, вона завжди була присутня. Але побачивши і почувши сьогодні те, що ми з вами побачили і почули, я порозумів, з чого треба починати. На жаль, Хуський район сьогодні не може похвалитися підприємством з поводженням твердими побутовими відходами. Натомість район займає одну з лідируючих позицій в області з кількостями несанкціонованих сміттєзвалищ. Територія Хуського району, на превеликий жаль, є тільки одно сміттєзвалище, яке має відповідний санітарний паспорт і яке узаконено всіма державними інстанціями і службами. У 25 населених пунктах, на великий жаль, такого більше нема, тому стихійні сміттєзвалища, вони затопають ту чи іншу територію. Я би хотів казати, що це є досить велика проблема. Як і в Україні, так і в Угорщині, згідно законодавства, дозвіл на розміщення такого об'єкту по переробці та захороненню твердих побутових відходів повинні надати громади, біля яких і розміщуватиметься підприємство. І якщо в сусідній країні таких об'єктів нараховується близько 40, то, на жаль, Україна і Закарпаття, зокрема, такими цифрами не володіє. Закарпатці сьогодні не надто активно сприймають ідею, що біля їхнього населеного пункту розміщуватиметься сміттєпереробний об'єкт. Саме тому завданням поїздки Хуської делегації передати своїм громадам головний меседж. Сміття не несе загрозу, якщо з ним правильно поводитись. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми вимушені констатувати, що ментально і свідомо наші громади не готові для того, щоб цивілізованим шляхом вирішувати ці проблеми. А ми із вами є присутніми сьогодні тут, в Угорщині, на заводі і на полігоні по переробці твердих побутових відходів. Маємо можливість ознайомитися з тим, що все ж таки будівництво подібного роду об'єктів не є таким небезпечним, скажімо так, як невирішення цієї проблеми загалом.
Підприємство обслуговує близько 220 тисяч населення з навколишніх районів. Враховуючи населення Закарпаття, області для подолання болючої проблеми зі сміттям потрібно щонайменше 4 таких підприємства. Буревій 17 та 18 вересня на Закарпатті визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Відповідне рішення дає підстави виділити кошти для ліквідації наслідків негоди з резервного фонду державного бюджету. Як повідомлялося раніше, загалом постраждали 25 населених пунктів у трьох районах. Пошкоджені покрівлі на 682 будинках. Знищено та пошкоджено близько 1900 гектарів лісу. Загальний обсяг збитків становить понад 130 мільйонів гривень. Відповідні документи для Кабінету міністрів України вже підготовлені. В Ужгороді відкрили пам'ятний знак борцям за незалежність та свободу України. Його встановили біля ректорату УЖНУ, а сам захід приурочили до 72-ї річниці університету. Камінь, який є монументом, привезений із Ужгородського району. Про відкриття пам'ятника та ідею його створення розкажуть мої колеги. Герої не вмирають. З таким написом біля ректорату УЖНУ встановили пам'ятний знак борцям за незалежність та свободу України. І не лише для героїв теперішніх, а й минулих років. Ми згадуємо всіх тих, хто будив слово, тих, хто український народ, хто згадував, хто наближав день 24 серпня 1991 року, тих, хто був ув'язнений в радянський час. Тих, хто стояв на майданах і робив революцію, революцію гідності. На урочистостях присутні керівництво університету та міста, студенти військової кафедри вишу, те самі військовослужбовці, священники, громадськість. Слава Україні! Пропозиції реалізувати ідею меморіалу було багато, каже проректор вузу Ігор Куроль. Бо ж і серед студентів УЖНУ є борці за суверенітет України, і до проголошення незалежності країни, і після. Серед них і голова Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих Закарпаття Іван Коршинський, який так само присутній на відкритті. Ми справді гордимося тими нашими студентами, які борються за Україну. Ви бачите, тут і присутні наші випускники, які брали участь у бойових діях, народні герої. Ми мали багато ідей, багато думок було, як саме відзначити їхню роль. І, власне, ця, врешті-решт, ці думки трансформувалися в ту ідею, щоб у нас був пам'ятний знак борцям за свободу і незалежність України. Робота з проєктом розпочалася ще в січні цього року. Над ним працювала кафедра міського будівництва та господарства вузу. Камінь із природних матеріалів привезений із Ужгородщини. Певними пам'ятними знаками, пам'ятниками формуються подальшому історія. Тобто їх як знаходять написи, і це тоді формується те бачення, яке було в теперішні часи. Тому вибирався природній елемент, природній метал, природні ніяких штучних цих, і ми так саме планували, щоб це була частинка міста. Оцінили пам'ятний знак і військовики. Кажуть, такі меморіали зберігають пам'ять про героїв та нагадують, якою ціною дається свобода. Важливим мав би бути для кожного свідомого закарпатця, українця. Ця боротьба вже ведеться не один рік, не тільки зараз, от на сході України. Зараз ми переживаємо теперішні часи, моменти, а ця боротьба вже ведеться задовго до цього всього і дуже похвально, і дуже добре, що ректорат університету звертає на це увагу і позитивно підтримує події, які відбувалися вже дуже давно і відбуваються на даний час. Відкриття меморіалу приурочили до 72-ї річниці УЖНУ, а освячує монумент народний герой України та відомий закарпатський капелан отець Іван Ісаєвич. Всім спочившим борцям за незалежність України, за свободу совісті.
17 жовтня в Ужгороді розпочали дератизацію місць загального користування, в тому числі контейнерних сміттєвих майданчиків, схилів річки тощо. Таку процедуру у місті проводять двічі на рік – весною та восени, зазначають в Ужгородській міській раді. Це має зменшити чисельність гризунів, що є носіями багатьох інфекційних захворювань. Одним з найнебезпечніших є лептоспіроз. В зв'язку з токсичними речовинами, які використовуються під час дератизації, ужгородців просять не залишати без нагляду дітей, котрі граються на вулиці, слідкувати також за домашніми тваринами. Цієї весни, нагадаю, вперше за багато років міська влада профінансувала придбання необхідної за розрахунками фахівців кількості препаратів у повному обсязі. Дератизацію планують завершити до кінця тижня. Контрабанда на КПП «Тиса». Вилучено «Мерседес» через 244 пачок цигарок. Вчора ввечері прикордонники відділу «Тиса» в ході огляду мікроавтобусу, що прямував з Чернівців, під обшивкою салону виявили цигарки. 244 пачки «Мальборо» дістали прикордонники зі схованок. Сума оцінки тютюнових виробів та транспортного засобу буде встановлена після складання відповідного протоколу та притягнення власника до відповідальності згідно чинного законодавства України. За тиждень понад 40 фактів крадіжок електроенергії. Зокрема, було складено 28 актів про порушення правил серед населення та 13 актів у юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення за останній тиждень було виявлено у Тячівському районі. Там 8 порушень відповідно. Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом пошкодження корпусу лічильника. Розбите скло і пошкодження та зрив пломб на засобі обліку. З 9 по 15 жовтня 2017 року комісіями з розгляду актів про порушення було нараховано штрафів на загальну суму понад 31 тисячу гривень. 11 пунктів з вимогами до влади зоозахисники озвучили на акції «За права тварин». Волонтери влаштували марш, який відбувається в усіх містах України, аби припинити цирк з тваринами, знущання та досліди над ними. На акцію зібралися біля 200 закарпатців, які прийшли зі своїми домашніми улюбленцями. Більше про це з сюжетом моїх колег. Це зараз десь грається з іншими собаками та без страху підходить до незнайомих людей погратися. Дейзі. Опа! Її господар Андрій каже, піклується про домашню улюбленицю та виховує її в любові. Хоча ще зовсім нещодавно вона була в руках нелюда, який буквально покинув собаку на голодну смерть. В нього ж залишився брат Дейзі, про долю якого нічого не відомо. Вона в нас уже другий раз. Перший раз хазяїн хотів викинути, опустити в горах. Вона і її брат. Тобто це було два. Це самець і самка. Потім вийшло так, що хазяїн забрав її силоміць. Їх двох, вона була якраз тоді вагітна. От. І тепер ми випадково у Фейсбуці побачили, що її знайшли і вирішили вернути. Правда, ну, брат на місці у хазяїна. І не знаємо, як він його з ним там поводиться. Новій сім'ї Дейзі буквально довірила Вікторія Калинчак. Саме вона знайшла бідолаху та першою її прихистила. За час свого волонтерства дівчина врятувала 15 собак. Розповідає, якщо тварина не проявляє агресії, можна спокійно до неї підходити, забирати, а далі вести до ветеринара на огляд. Тваринку брати з вулиці може бути небезпечно, тому що різні хвороби, які можуть перекидатися на тварин, на людей. Але якщо тварина не проявляє якусь агресію, можна легко її брати до себе, відвести до ветеринара, він уже зробить заключення, чи вона здорова, чи ні, безпечно, небезпечно. А для тих, хто проявляє жорстокість до тварин, зоозахисники вимагають кримінальної відповідальності, зокрема, заборонити і досліди над тваринами. Заборона церкви в місті Ужгороді, іменно тому що Мукачеві відмовилися у жоротні. Заборона хутряного виробництва, є червоні, в червону книгу тварини, які будуть вноситися. Ще буде підніматися окремо питання, ще на окремо приют, притулок. Задля більшого привернення уваги до проблеми, біля 200 небайдужих закарпатців зі своїми домашніми улюбленцями зібралися на марш «За права тварин». Кожна тварина має право на... Тобто вони не можуть за себе постояти, ми можемо за них постояти. І ну, цирки, полювання – це не є добре, ну, це природа. Документ з вимогами волонтери планують передати представникам влади усіх рівнів.
У Закарпатській області День всіх святих, у яких християни поминають померлих, буде вихідним. Відповідне розпорядження підписав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Натомість субота, 11 листопада, буде робочим днем. Згідно з розпорядженням, головам райдержадміністрації, керівникам підприємств, установ і організацій рекомендовано перенести робочий день із середи 1 листопада на суботу, 11 листопада. Робочий день перенесено для того, щоб мешканці Закарпаття могли відвідати могили своїх рідних та близьких у інших районах області чи регіонах України. Із грудня через Мукачево курсуватиме потяг з сполученням Київ-Львів-Будапешт-Відень. Згідно з інформацією на сайті австрійської залізничної компанії, поїзд на цьому маршруті повинні запустити з 10 грудня поточного року. Нагадаю, що запуск поїзда Київ-Відень з грудня анонсував екс-керівник Укрзалізниці в червні поточного року. Пізніше у вересні виконуючий обов'язки голови правління ПАТ «Укрзалізниця» Євген Кравцов підтвердив такі плани. У Хуцькому Велятині відкрили хату-музей на честь відомого опришка Григора Пинті. Понад 1000 експонатів вже налічується там. Туристи з усіх усюд приїжджають, аби побувати у Пинтьовій оселі, побачити речі, якими користувалися предки. Більше розкаже Вікторія Василинець. Навесні у цій хатині при в'їзді у Велятино відкрили екосадибу Пинтєва оселя на честь відомого опришка, який свого часу діяв на Мармурощині Григора Пинті. Вже тоді хатина була унікальною, адже слугувала вона не тільки для розвитку України зеленого туризму, а й була свого роду музеєм та одним із пунктів туристичного шляху стежками Пинті – спільного проекту України і Румунії. Єдиний музей не на Україну, а на весь світ, який присвячений такому славному опришку, як Григір Пинтя. У народі просто Пинтя Велет. Пинтя взагалі одіозна особистість, він має спільну історію із Пинті із румунами. І навіть румуні не мають такого музею, який вже маємо ми. Менше як за півроку експонатів побільшало, тутешні вирішили повністю віддати хатину під музей. Так у селі з'явився на світ історико-краєзнавчий музей. Нещодавно у нас у Велятино відкрито музей Пинтєвого оселя, який знаходиться в началі села. Це дуже у нас гарно розташовано. Тоді ж можуть там приїжджати люди, які їздять по трасі на Вишку, Велятино. У нас в селі взагалі це дуже приємно, що такий музей відкрився, того, що у нас зараз туризм дуже розвивається у Велятині, що в ньому розташовані всі є речі стародавні. Ми теж маємо бажання ще і далі збирати ці всю старовину. Вину того, що це для нашого підростаючого покоління буде дещо подивитися, згадати. Це єдиний, в свою чергу, в нашому районі автентичний музей, в якому представлено історія нашого села, нашого краю, де представлені дійсно речі автентичні, збережено традиції нашого села, де показано, як розвивалося наше село в ті дійсно нелегкі часи. Тут вже нараховують понад 1000 експонатів. Туристи приїжджають, аби побачити речі предків та покуштувати місцеву кухню. У музеї зібрані експонати, які присвячені життю нашого краю, Мармурощини. Знаходяться експонати також музею «Сріберна земля». Цей музей є туристичною ізюминкою нашого села. Дуже багато відвідувачів у нас, туристів у селі, і їх зацікавлює побут наших односельчан. Їх цікавить, яким було село у призмі століть. Інтер'єр тут нагадує давню хату. Безліч побутових речей і тих, які використовували під час святкування. Однак велику частину експозиції складають і речі з побуту закарпатців, зібрані в родинному музеї Техзів «Сріберна земля» із Грушева. У музеї також можна ознайомитися з тим, як виглядав наш давній велятинський одяг, як виглядав одяг румунський. Цей музей відвідала людина, яка доглядає за могилою Пинті Велета, яка знаходиться у Румунії біля села Мара. Він був захоплений, оскільки такого музею навіть в них в Румунії немає. Цікавим є і те, що тут планують проводити й вечорниці, аби бажаючі могли поринути в атмосферу свого минулого і минулого свого краю. Це було останнє повідомлення середи. Вже завтра поговоримо про таке. Об'єднання громад на фінішній прямій. Зустріч ліцеїстів. Повернення на Закарпаття. Прощаюся із вами. Хороших вам звісток та приємної ночі. В студії працював Євгеній Пасічник. Дякую за увагу. Бувайте!